Всім привіт! Сьогодні у нас на відеоогляді портативні цифрові ваги Kanter модель WHA08. Давайте одразу відкриємо, подивимося комплектацію. В комплекті у нас інструкція, традиційно на англійській мові і на китайській. Самі ваги і дві батареєчки типу 3А, від яких вони працюють. Самі ваги компактних розмірів, виконані в пластиковому корпусі, але незважаючи на це, вони можуть вимірювати максимальну вагу, це 50 кг. Точність вимірювання в діапазоні від 0 до 10 кг становить плюс-мінус 5 г. В діапазоні від 10 до 50 кг плюс-мінус 10 г. Спереді у нас дисплей, на який виводиться вся інформація. Під дисплеєм 3 кнопки керування. Знизу гачок, на який підвішується вага. Зверху маємо металеву скобу для зручності тримання. Якщо вона вам не потрібна, то її можна заховати. І на задній кришечці у нас відсік під батарейки живлення. Ваги вмикаються і вимикаються центральною кнопочкою On-Off. Підсвітка вмикається і вимикається автоматично. Через 2-3 секунди вона вимкнеться. І вимкнеться автоматично, коли ви торкнетеся будь-якої кнопочки або підвішите якусь вагу. Самі ваги також можуть автоматично вимикатися через приблизно 2-3 хвилини, якщо ви ними не користуєтесь. Ліва кнопочка – це кнопочка тари. Якщо вам потрібно щось зважити в якій-небудь ємності, ви цепляєте цю ємність до гачка, натискаєте кнопочку тара і ваги скидаються на нулі і будуть показувати тільки вагу самого зважувального матеріалу. Ваги мають 4 одиниці вимірювання. Перша – це в нас фунти, друга – джини, третя – унції і четверта – кілограми. Також ваги мають функції запам'ятовування ваги. Це дуже зручно в тому випадку, коли ви зважуєте щось важке, оскільки в такому дисплеї кут огляду, м'яко кажучи, не дуже великий. І тримати ваги і дивитися, скільки воно показує, це не завжди зручно. Для того, щоб вімкнути цю функцію, ми натискаємо кнопочку тара і утримуємо близько 3 секунд. Як ми бачили, з'явився надпис ON. Тепер, коли ми щось зважуємо, ми підняли вантаж, зафіксували, потримали близько 3 секунд. Ваги зафіксували вагу вантажа. Ми тепер можемо його зняти і спокійно подивитися, скільки він важить. Для скидання натискуємо кнопочку тара. Щоб вимкнути цей режим, знову ж таки натискуємо кнопочку тара і утримуємо близько 3 секунд. З'явився напис OFF. Тепер ваги не будуть запам'ятовувати вагу. Якщо ми, наприклад, щось повісили, зважили, пустили, ваги скинулись на 0. Також ці ваги в якості опції можуть вимірювати температуру зовнішнього середовища. Для того, щоб активувати цю функцію, нам потрібно натиснути кнопочку Unite і тримати близько 2-3 секунд. На дисплеї з'явились показання температури. У мене це мінус 4 градуси Цельсія показує. Це тому, що в мене китайський ноунейм і ця функція тут не працює. На фірмових вагах функція вимірювання температури працює і працює досить коректно. Але я цим не переймаюся. Я придбав собі ваги, щоб використовувати їх по прямому призначенню. Температуру я можу виміряти і градусником. А оскільки вони вагу вимірюють і вимірюють досить точно, то функція вимірювання температури мені тут як така не потрібна. На цьому все. Якщо відео було корисне, не забуваємо підписатися на канал і натиснути лайк. І до зустрічі!